Файно дякуємо за перегляд відео. Не забудьте поставити вподобайку дзвіночок та залишити коментар. Відставка Залужного політична криза чи військова стратегія. Відставка генерала Валерія Залужного з посади головнокомандувача Збройних сил України, що стала несподіваним і гучним поворотом подій у політичному житті країни, викликала хвилю дискусій, звинувачень та контроверсій. Це не просто зміна на військовому посту, це символічний і практично важливий момент у контексті взаємодії між політичною владою та військовими лідерами в умовах війни з Росією. Що стоїть за цією відставкою і чи є вона частиною глибинної політичної боротьби чи необхідною військовою стратегією? Скандал у владі Залужний і Зеленський. У день, коли Володимир Зеленський анонсував зміни у вищому військовому керівництві. В Україні і за її межами було багато запитань, які залишалися без відповідей. Офіційно президент пояснив відставку залужного необхідністю оновлення стратегії та керівництва, проте широкі кола політиків, експертів та навіть частина військових фахівців бачили в цьому іншу картину. Одним з основних аргументів, який звучав у публічному просторі, стало переконання, що Залужний не влаштовував президента через свою високу популярність серед населення, яка інколи перевищувала рейтинг самого президента. Таке тлумачення набирало популярності серед опозиційних політиків, а також серед частини військових експертів, які наголошували, що Зеленський намагається зберегти свою політичну монополію та не дозволити надмірного впливу фігур, котрі можуть відзначатися великим авторитетом. У цьому контексті відставка залужного здавалася не просто політичним ходом, а прямим ударом по військовому авторитету, що може мати серйозні наслідки для морального стану армії та загальної ситуації на фронті. Військова стратегія чи політична необхідність. Проте, не всі дії президента можна однозначно трактувати як політичну боротьбу за популярність. Відставка залужного може також мати під собою глибші причини, пов'язані з реальними проблемами на фронті. На момент відставки ситуація на лінії фронту залишалася надзвичайно складною, і військові експерти неодноразово відзначали проблему недостатньої координації між різними військовими підрозділами а також низьку ефективність у використанні ресурсів. Особливо критикувалися рішення, які стосуються тактики, керування боєздатністю і підготовки українських військ до нових атак. На тлі таких проблем питання ефективності управління залужного ставало все більш актуальним. Але, мабуть, найбільшим фактором, що визначив політичний рух щодо відставки, стало бажання самого президента взяти повний контроль над стратегічними рішеннями, включаючи ті, що стосуються військових операцій, генерали на вихід чи потрібні країні нові обличчя. Не менш важливим моментом є і те, що разом із залужним були відправлені у відставку кілька десятків інших генералів, які мали досвід боротьби на фронті та значний авторитет серед військовослужбовців серед них генерал-лейтенанти. Такі, як Олександр Шаптала, Андрій Наєв, а також кілька інших високопрофесійних військових керівників. Ці зміни не могли не викликати обурення серед тих, хто вважає, що відставка цих людей є не стільки результатом їхнього невміння керувати військами, скільки результатом політичної боротьби за вплив у державному управлінні. Примітно, що деякі з генералів, які потрапили під чистку, вже знайшли нові позиції у вищих навчальних закладах або отримали пропозиції щодо участі в мирних місіях за кордоном. Але для багатьох бойових генералів це рішення стало образою, оскільки вони неодноразово доводили свою компетентність на полі бою. Як зазначає одна з відомих волонтерок Світлана Самарська, замість того, щоб використовувати досвідчених бойових генералів, які знають ситуацію на фронті, їх відправляють на викладацьку роботу, що ставить під сумнів ефективність такої стратегії: втручання Кремля чи внутрішня політична боротьба. Незважаючи на те, що офіційні представники влади намагаються не пов'язувати відставку залужного з внутрішньою політичною боротьбою, низка коментарів і публікацій, зокрема у проросійських колах, не залишають сумнівів відставка генерала може бути вигідною Кремлю. Деякі експерти та публічні фігури вже відзначають, що подібні зміни можуть сприяти дестабілізації керівництва ЗСУ, що своєю чергою може створити умови для російського наступу. Важливо зазначити, що після цих змін. Рейтинг Зеленського серед деяких частин населення, зокрема у військових колах, може суттєво впасти, і це відкриває простір для посилення критики на адресу президента. Висновки перспективи майбутнього незважаючи на політичну кризу, відставка залужного може бути частиною ширшого процесу, спрямованого на оновлення стратегії, зміцнення військових структур та впорядкування керівництва в умовах війни. Проте важливо розуміти, що така зміна може мати далекосяжні наслідки. Україні зараз потрібна стабільність і ефективне керівництво, тому збереження високого рівня професіоналізму в армії має бути пріоритетом. Питання про те, хто дійсно несе відповідальність за проблеми на фронті, залишається відкритим. У той час, як політична ситуація змінюється, багато хто вважає, що країна потребує не лише стратегічних змін на полі бою, але й справжньої політичної відповідальності від тих, хто стоїть на її чолі. Наша редакція не несе відповідальності за висловлювання джерел анонімних телеграм-каналів. Думка у кожного різна та кожен фільтрує по різному прослухану інформацію. Файно дякуємо за перегляд відео. Не забудьте поставити вподобайку дзвіночок та залишити коментар.